Gonna probably crack your jaw. So просто акція привертання уваги, і вони відкрили дуже багато питань, привернули увагу не тільки до незаконної забудови, вони привернули увагу також до судів українських. Напав на нас, почав рвати наші постери. Це провокатор, він сказав, що він з Троєщини, спілкується українською мовою і є наслідником цієї церкви, умовно. І йому не сподобалося, що було написано на моєму банері. Він почав його рвати, ми його здали. Перший рік йдеться війна з цією спорудою, незаконною. І те, що хлопці, побратими вирішили якоюсь своєю акцією такою привернути до цього увагу і отримали якусь неадекватну взагалі міру і запобіжного заходу, і завдатку, і те, що скільки народу підтримувало це, їх, ніхто не звертає на це увагу. Тому хочеться просто привернути до цього увагу.